кілька років тому у Петербурзькому храмі з'явилася дивна ікона Матрона і Сталін. Ну, офіційна назва – Блаженна Матрона благословляє Йосипа Сталіна. Це 2008 рік. Сюжет ікони побудований на легенді про розмову святої РПЦ Матрони зі Сталіним. При тому, що за його правління жінку переслідували. Ну, ікона насправді в храмі побула недовго. Після розголосу і скандалу її прибрали. Це ж церква, створена Сталіном, КДБшна церква. Тобто це ж не є церква, та, що колись була там в часи давні. Тобто вона навіть назву має інакшу. Тобто Російська православна церква – це церква, заснована Сталіним у 43-му році. То що це виходить? Батько сучасної РПЦ Сталін, при якому був науковий атеїзм, переслідували священників, а тепер його от намагаються канонізувати. Ну, саме так і є. Тобто, батько цієї церкви Сталін. Тобто, історія російської церкви там закінчилася з приходом більшовиків тої попередньої. Патріархів не було в цьому патріархаті довгий час, тому що їх ліквідував Петро І. Але в 17-му році, ще під час цієї першої демократичної революції, вибрали вони собі патріарха. Потім цей патріарх за дивних обставин помирає, і ну, церкву фактично знищено було в 20-х роках, в 30-х, тобто там недобитки залишалися. А знищені і храми, і церковнослужителі, більшість потікали за кордон, тобто оця попередня православна російська церква, ПРЦ, вона ж існувала здебільшого за кордоном, а не в Радянському Союзі. А на що Сталін взявся її відновлювати? Ну, тому що це 43-й рік, війна, це пік війни, він розуміє, що він програє, грубо кажучи, на духовному фронті. Тобто величезна кількість оцих російських колаборантських армій, ну, тобто там 4 чи 5 армій, вже не кажучи про всяких козачків і мільйони оцих людей, які пішли в різні батальйони німецькі, які воюють проти Сталіна, тому що Гітлер їм пообіцяв, грубо кажучи, в тому числі церкву. Тобто, що робить Сталін? Він починає відтворювати Російську імперію. Він розуміє, що без оцього атрибуту, без церкви йому не вижити, не перемогти у цій пропагандистській війні. Грубо кажучи, оця колорадська ленточка, георгіївська ленточка, це ж теж він відновлює в цей час, і він так само відновлює церкву. Це ж відбувається дуже швидко. Вони там знаходять цього місце блюстителя, привозять його до Сталіна, і йшлося про те, що Сталін каже, вам скільки треба, щоб провести собор і вибрати патріарха? Ну, каже, десь місяць. Ні, у нас немає місяця. Давайте завтра, там, післязавтра. Десь от недавно бачив це розпорядження про створення церкви. Тобто є розсекречені там документи, де всім учасникам собору треба набрати друге відділення КГБ і набрати якогось Олексія Івановича і прозвітувати. Це не просто навіть люди, які підпорядковувалися КДБ, тобто самі кадебісти були учасниками створення цієї церкви і наповнювали цю церкву. Тобто це кадебісти в рясах були? Так. А сам Сталін, він був семінаристом, але чи вірив він у Бога і чи були в його оточенні люди, які вірили і робили це щиро? Та ні, якби він вірив у Бога, він би такого не творив би. Та таких величезних злочинів. Це просто неможливо. Тобто він був людиною, яка справді в семінарії виховувалася, але в російській православній церкві. Тобто в тій семінарії, яка, власне кажучи, лише формально була християнською, ще раз підкреслю. Тому він був вихований надзвичайно цинічно, він був бандитом, кримінальником, який нападав на банки спочатку, на різноманітні злочини вчиняв, в касу більшовицької партії щось там платив, щось клав собі в кишеню. То інтриган дуже такий спритний. Людина не без інтелекту, але цей інтелект повернутий на зло.